Colossians today. Ми будемо продовжувати нашу серію із книги Колосян сьогодні. You know, when Paul wrote his letter to the church in Colossae, Знаєте, коли Павло писав свій лист до церкви у Колосах, he was giving first century Christians a guide to living in a non-Christian world. він нібито як надавав християнам першого століття такий гід, таку інструкцію, як жити в нехристиянському світі, який їх оточував. Most of the letters Paul wrote was written to churches in cities that were very non-Christian culture. Більшість послань Павла були написані до церков, які знаходилися в містах, які були такі нехристиянського характеру, і культура їхня не сприяла цьому. Last week we talked about how to think like a Christian. Отож, минулого тижня ми говорили про те, як думати як християнин. And Paul showed us that in Christ we have the fullness of God within us. І Павло нам показував минулого тижня, що у Христі ми маємо повноту всього божества всередині We have нас. forgiveness of our У нас sins. є прощення гріха. And we have freedom from the law. І також у нас є свобода від закону. Well, in today's lesson that we're going to look at, Paul gives us a course in spiritual self-defense. І сьогодні у тому уроці, який нам буде говорити апостол Павло, він буде говорити про такий ніби курс духовної самооборони. He shows us how to protect ourselves from thoughts, ideas, and attitudes that put us in danger spiritually. Він покаже нам сьогодні, як захистити себе від думок, від відношення і якихось речей, які нас можуть поставити у духовну загрозу. You know, a lot of Christians believe, well, if we're full of the Holy Spirit, we don't have to worry about that, but we do. І багато християн вірять, що маючи Дух Святий, нам не потрібно переживати про ці речі, але ні, нам потрібно про це переживати. So this study today covers three primary dangers to avoid. Отже, це навчання сьогодні, воно покриє три таких первинних загрози, яких нам варто уникати. Let's start by reading Colossians chapter 2, and maybe Dima can stand and read this out loud if you are loudly. Давайте, будь ласка, почнемо із того, що будемо читати Колосян, 2 розділ. It'll be verses 16 to 23. Це буде з 16 по 23 вірш, і Діма прочитає для нас голос. Тож хай ніхто з вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло суглобами зв'язами з'єднане і зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайся ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати його за приказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі й покорі та в знесилюванні тіла, та не має якого значення хіба щодо насичення тіла. Now this is a common theme in many of Paul's letters. Отже, це є така спільна тема у багатьох посланнях It was a апостола problem in Павла. Roman. Це була In проблема у Rome. Римі. It was a problem in Galatia. Така сама проблема була в Галатії. So then Galatia. So Paul writes again some things that should be very useful for us in protecting ourselves spiritually. І тут знову Павло пише такі речі, які повинні бути для нас дуже корисними у справі духовної самооборони. Now first let me say, when it comes to the subject of losing weight, there's a lot of opinions. І на початку я би хотів сказати, що коли діло приходить до моменту, коли людина хоче втрачати вагу, є різні погляди на це. The frustrating thing is not that all these experts disagree on minor things.
Але найбільш розчаровуючим є не тільки те, що всі експерти вони розходяться у поглядах на якісь незначні речі. In other words, it's not like the difference between steaming broccoli and boiling broccoli. Іншими словами, різниця не в тому, як варити капусту брокколі чи на пару її варити. The frustrating thing is these experts disagree on the major things. Розчарування приходить від усвідомлення того, що експерти в цій сфері вони не погоджуються один з одним у глобальних речах. Some people say don't eat any fat. І одні люди кажуть, взагалі жирної їжі не вживати. Now there are experts saying eat lots of fat. Знову ж таки, є експерти, які кажуть, натомість їж багато жиру. Some people say don't eat meat. Деякі люди будуть казати вам, не їж м'яса. Others say eat lots of meat. Інші кажуть, багато м'яса треба їсти. So there's all these different opinions on major issues. Отже, є багато різних точок зору на якісь глобальні речі. And just like in the area of losing weight, І точно так, як у сфері втрати ваги, there's also a number of conflicting ideas in the area of religion and spirituality. є певний набір конфронтацій, набір таких різних поглядів у сфері духовної і релігійної. Now, of course, everyone knows there's a difference between Christianity and Buddhism, Christianity and Islam. Звичайно, всі знають, що є різниця між християнством і буддизмом, наприклад, між християнством і ісламом. We also know there's differences, major differences between Protestantism and Catholicism or Orthodoxy. Ми всі також знаємо, що є глобальна різниця між протестантизмом і, наприклад, православною церквою чи католицькою. Some of those differences are minor, some are major. Деякі із цих відмінностей або яких різниць, вони є маленькими, а деякі моменти є глобальними. So the first point Paul gives us is don't get surprised because you weren't ready. І перший пункт, який говорить тут Павло, не дай застати себе зненацька, коли ти не готовий до чогось. Paul tells us right off the beginning here in verse 16, there are people out there who will tell you that you're doing things wrong as a Christian. І тут прямо на початку нашого уривку, в 16-му вірші, Павло говорить, що будуть такі люди, які скажуть тобі, що ти чиниш щось неправильно, як християнин. Let's read again together verses 16 and 17. Давайте разом знову прочитаємо 16 і 17 вірш. And I noticed there's a major difference in verse 17 in our translations. І я помітив, що у перекладах є така серйозна невідповідність у віршах 17-му. So he says, therefore, let nobody pass judgment on you in questions of food and drink or with regard to a festival, a new moon, or a Sabbath. Говорить тут Павло, тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи. These are a shadow of the things to come. Бо це тінь майбутнього. And here's what the last part says. І ось тут говорить, що говорить остання частина цього вірша. But the substance of these things is Christ. Але ніби як тіло, як підґрунтя цього всього, це є Христос. Now, in the first century, just like today, Отже, в першому столітті, точно так, як і сьогодні, there were people with different opinions about religious rituals. є люди і були люди, які мають різні погляди на якісь певні релігійні моменти. Jewish Christians were in the practice of observing biblical holidays, just like in Judaism. А євреї, християни, вони практикували святкування тих свят єврейських так само, як і в іудаїзмі. They observed rituals, they observed special days, special seasons. Вони тоді дотримувалися особливих днів, особливих сезонів, певних ритуалів релігійних. Some continued to observe Sabbath. Деякі з них продовжували дотримуватися шабату. Not just that they had their gatherings together on the Sabbath, but they observed it as a special day that they did no work on. Вони не просто мали це як день для зібрання разом, вони також продовжували не робити ніякої їжі і ось ці всі практики. Then as decades went on and Gentiles came into the church, І потім, коли десятиліття пройшли з того моменту і язичники увійшли в Божу церкву, Gentiles weren't used to celebrating these festivals and seasons. язичники не мали практики у тому, щоб дотримуватися цих всіх свят і цих сезонів, і навіть суботи. I used to wonder,
did people work 7 days a week back then, or did they have a day off? And what day was that? І мені цікаво завжди було, чи люди тоді 7 днів на тиждень працювали, чи може в них був якийсь вихідний, і який день це був тоді взагалі. But even the Gentiles had a debate among themselves whether they should, for example, eat food that had been offered to idols. І навіть язичники, для прикладу, мали між собою такі різноголосся, наприклад, чи можна їсти їжу, яка була перед тим посвячена ідолам. Now, a lot of times we think of that just as a religious question, but for them it was a practical question. Дуже часто ми думаємо про ці речі як якесь таке теологічне, якесь релігійне питання, але для них це було практичним життям. Because in the non-Christian culture of Colossae, Тому що в нехристиянській культурі міста Колос non-Christians would take food to the temple and sacrifice it to idols. нехристияни, вони зазвичай брали їжу і несли її в храм для того, щоб пожертвувати цю їжу ідолам. Next to the temple was usually a market. І за цим храмом зазвичай знаходився базар. And workers at the temple would then take the meat that had been given and take it to the market and sell it at half price. І тоді працівники храму, які там працювали, вони брали ось то м'ясо, яке було запропоновано ідолам, і продавали його за півціни. So who doesn't want to buy meat at half price? І практичне питання, хто не хотів би за півціни купити м'ясо? So there was this discussion even among Gentile believers, is it okay to buy this meat and eat it? І тоді навіть між віруючими язичниками виступали ці дебати, чи можна брати то м'ясо і їсти його. There was also the practical question, is it okay to work on the Sabbath? Також було практичним запитанням для них, чи нормально працювати в суботу. Is it okay to eat pork? Чи нормально їсти свинину? Is it okay if you don't observe the biblical holidays? Чи нормально, якщо ти не дотримуєшся всіх біблійних свят? Is it okay if you observe a non-Christian holiday? І також чи нормально, якщо ти дотримуєшся небіблійного святкування? Now, I want you to understand one thing about Paul's position on all of this. Отже, я би хотів, щоб ви зрозуміли одну річ на рахунок позиції Павла на ці всі речі, як він до цього ставився. Paul did not take a side on these questions. І Павло, як ми бачимо, він не приймав ніяку сторону у цих. Look at Romans 14:5 real quick. Давайте подивимося послання до Римлян, 14 розділ, 5 вірш. Let's see what Paul has to say І here. подивимося, що нам тут апостол Павло скаже. He says, one person esteems one day as better than another, while another esteems all days the same. І він каже, один вирізнює день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Each one should be fully convinced in his own mind. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. So Paul is saying, Отже, Павло тут говорить, if you want to keep the Sabbath, keep the Sabbath. якщо ти хочеш дотримуватися суботи, будь ласка, дотримуйся суботи. If you don't want to recognize the Sabbath as a special day, don't do that. But be convinced in your own mind. Якщо ти не хочеш вирізняти суботу з-поміж інших днів, будь ласка, не вирізняй, але будь переконаний і твердий у своєму переконанні. Now, of course, this wasn't good enough for some people. Звичайно, це було недостатньо добре для деяких людей. So you had the Sabbath police in the church, you had the kosher commission. I mean, these are made-up names, they weren't really there. І тому це такі ніби як придумані назви. Там була така поліція суботи в церкві, наприклад, або комісія із питань кошерності. Just like today, Точно так само, як сьогодні. we have police in our churches Навіть в наших церквах є така поліція, that tell people, oh, with tattoos, that's a sin. яка ходить і каже людям, ага, в тебе є татуювання, це гріх. A guy with long hair, oh, that's a sin. Коли у хлопця довге волосся, вони підійдуть і скажуть, це гріх. A woman with short hair, oh, that's a sin. Коли дівчина з коротким волоссям, це теж гріх. Too much makeup, that's a sin. Забагато косметики, гріх. Too short of a skirt, that's a sin. Закоротка спідниця, гріх. Now, of course, there are things that are not useful. Звичайно ж, існують речі, які не є корисними. I mean, honestly, ladies, you should dress modestly. Чесно кажучи, Almost all of you do. жінкам варто доволі більш скромно вдягатися, і слава Богу, більшість з вас вдягається нормально. But on this question of special days, Але за цим питанням про особливе вирізняння якихось днів, Paul says, let each be convinced in his own mind
And don't be judging yourself for it. Павло говорить, нехай кожен буде твердий у своєму переконанні і сам себе не судить на рахунок цього. But in this time there were people saying if you don't observe the Sabbath, you can't be a Christian. І в той же час там були люди присутні, які казали, якщо ти не дотримуєшся суботи, ти взагалі не можеш бути християнином. Did you know there are people today just like that? І чи ви знаєте, що навіть сьогодні є точно такі самі переконання серед людей? That is an official doctrine of the Adventist Church. Це є офіційна доктрина церкви адвентистів. To the official Adventist church, we are heretics because we meet on Sunday. Для офіційної позиції адвентистської церкви ми з вами є єретики, тому що ми зустрічаємося в неділю. There are some Messianic Jewish congregations who believe it's wrong not to meet on the Sabbath. Також є певні месіанських євреїв зібрання, які також вірять, що це неправильно в неділю збиратися, що треба в суботу. So Paul said to the Colossians, and by extension to us today, І ось Павло говорить до колосян, і також це можна розширити і до нас сьогодні. do not let anyone judge you by what you eat or drink. Колосян 2:16. Тож хай ніхто вас не судить за їжу чи за питво. And in Romans he said, be fully convinced in your own mind. І в Римлян він говорить, будь повністю переконаний у тому, що ти віриш, у своєму переконанні, у своїй позиції. We must learn not to let other people's judgment of us affect our faith. Отже, нам треба навчитися, щоб осуд зі сторони інших людей не впливав на нашу віру. In non-essential matters. In non-essential questions. Де в основних питань? Не в основних якихось таких загальних, фундаментальних питаннях. And I hope you can understand the difference. Я надіюся, ви можете розуміти, яка різниця між фундаментальними і другорядними We речами. must be convinced in our own mind that we are being obedient to God's call and Нам God's word. потрібно в своєму розумі бути переконаним в тому, що я слухняний Божій волі, я слухняний Божому So Слову. that you don't misunderstand what I'm saying or what Paul's saying. І для того, щоб ви не зрозуміли неправильно те, що я кажу, і те, що Павло каже тут, The Sabbath is a good thing. я скажу, що субота або шабат – це добра річ. To keep a Sabbath is a good thing. І дотримуватися шабат – це And теж whether you добра do річ. that on Saturday or whether you do it on Sunday, it's not so important. Але чи ти робиш це в суботу чи в неділю, це не настільки важливо. But Jesus himself said, the Sabbath was made for man, for us. Але Ісус сам своєю персоною сказав, що субота була зроблена для людей, для нас. And just to work 7 days a week, or even if you're not going to work, you're thinking about work, you're planning about work. І просто для людини працювати 7 днів на тиждень, і навіть якщо ти не працюєш, просто бути в тому, перебувати, думати про роботу. That is not good for us. Це не є для нас корисно. So Paul said, Отже, Павло говорить, be convinced in your own mind. будь переконаний в своїй голові, в своєму And don't let розумі. other people judge you in these non-essential matters. І не дозволяй іншим людям осуджувати тебе в цих другорядних питаннях. Paul says to do this to protect yourself, Павло говорить, роби це, щоб захистити себе. so that some zealot won't come along and catch you with some tricky teaching. Щоб якийсь зелот не прийшов і не уловив тебе якимось хитрим вченням. And if you base your Christian life on the opinions of others, І якщо ви базуєте своє християнське життя на думках інших людей, your faith is going to be shaky, not like the song we sang today, I will not be shaken. тоді ваша віра, вона буде такою хлипкою, вона буде хитатися зовсім не так, як ми сьогодні співали в пісні, що ми не Before we похитаємося. move on to point 2, let's look again at Romans 14, verse 12. І перш ніж ми перейдемо далі до другого пункту, я би хотів, щоб ми знову переглянули в 14 розділ Римлян, 5-й вірш, 12-й вірш. And Paul says, so then each one of us will give an account of himself to God. І Павло каже, тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. So first of all, let me say, be convinced in your own mind about these types of things. Отже, і перш за все я знову скажу, що будьте впевнені, будьте переконані всередині в своїй голові в ті речі, які ви вірите. Bacon might not be good for you, but boy, it sure does taste good. Bacon
might not be good for you, Бекон, можливо, не дуже корисний для вас, but boy, it sure does taste good. але він дуже-дуже смачний. Right? Правда? So be convinced in your own mind, and also understand this. Тож будьте, будь ласка, переконані в своїй голові і також зрозумійте наступне. God has not called you to be the police Бог не покликав вас, щоб ви були в поліції. in these things. Ой, я маю це на увазі про ці речі, щоб... Now, yes, if we see a brother or sister sinning, Якщо ми, звичайно ж, бачимо, як брат чи сестра знаходяться в гріху, living in sexual sin, вони, може, живуть в якихось сексуальних гріхах, якщо вони крадуть, always angry with other people and screaming at them. якщо вони постійно сваряться і роздратовуються на інших людей. Yes, if they're a believer, we're a believer, then we have a responsibility to say something in love to them. Звичайно, якщо ми віруючі, вони віруючі, в нас є відповідальність, щоб в любові щось їм сказати But про це. Jesus says, first check yourself. Але Ісус сказав спочатку, подивись на себе. Make sure you don't have a log in your own eye, get it out, and then you can see clearly to help your brother. Пересвідчись, що в тебе не стричить колода із ока, дістань її звідти, якщо вона там є, і тоді дізнаєшся, як допомогти брату чи So сестрі. Paul's first lesson today, don't get surprised because you weren't ready. Отже, перший пункт того, що сьогодні говорить апостол Павло до нас, це не дай застати себе не готовим, не дай себе застати зненацька. You should make up your mind about these non-essential things early in your Christian life. Тобі потрібно рано в своєму християнському житті твердо поставити своє переконання в цих речах, які є другорядними. His second lesson here, Отже, його другий урок тут don't get distracted. не дай собі відволікатися. Look at Colossians 2 verse 18 again. Давайте знову подивимося в Колосян 2 розділ, 18 вірш. Let no one disqualify you, insisting on asceticism and worship of angels, going on in detail about visions, puffed up without reason by a sensuous mind. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, нерозважно надимаючи своїм тілесним розумом. Now, if you don't read this carefully, it's kind of hard to understand really what he's talking about. Отже, якщо ви дуже уважно не читатимете це, тоді важко зрозуміти, про що він тут говорить. But there were things going around the church in that day that were considered doctrines of angels. Але в ті часи у церкві гуляла така доктрина, яка називалася доктрина ангелів. Remember, the New Testament didn't exist. Пам'ятайте, що новий заповіт тоді ще не існував. So there was a lot of new teachings coming into the church. І тоді в церкву приходило дуже багато нових вчень. And people would say, you know, an angel appeared to me and told me this. І люди могли казати, знаєш, ангел прийшов до мене, і ось він оце мені сказав. You know, that's how Jehovah's Witnesses got started? Знаєте, саме так розпочалася рух свідків Єгови. Founder of Jehovah's Witnesses' name was Joseph Smith. Ім'я того, хто заснував цю Joseph Smith. цю організацію, дякую. Ім'я того, хто заснував цю організацію, було Джозеф Сміт. He used to work in a carnival. You know what a carnival is? A circus. Окей. Він працював раніше в цирку. He was one of those who would stand outside and yell at people and get them to come in. Він був таким зазивалою, він просто стояв, кричав і захоплював людей, він запрошував людей всередину. He made some good money. І він непогано заробляв. Problem was he didn't pay taxes. Але проблема була в тому, що він не платив за це ніяких податків. And so the American government arrested him, І тоді американська влада, вони його заарештували, put him in jail, закинули його у в'язницю. and he had a vision. І там у нього було бачення, An angel came to him видіння, коли ангел прийшов до нього. and delivered to him all of this religion of Jehovah's Witnesses on golden tablets. І на таких золотих тарілках він йому подав ось ці всі постулати цієї релігії свідків Єгови. Now, nobody could ever figure out how he got the golden tablets out of prison, but somehow he did, and they were never found. І ніхто ніколи не знав, яким чином він оці золоті скрижалі, золоті таблички зміг винести із тюрми, але якось він це зробив. Jehovah's Witness doctrine was a doctrine of an angel. Доктрина свідків Єгови якраз і була ось цим, що тут називається доктриною ангелів. But it wasn't God's angel. Але це не був Божий ангел.
Now, so Paul is referring here in verse 18 Отже, тут у 18-му вірші Павло говорить to a tendency of many Christians to run around in theological circles. Відносячись до того, що багато християн, вони залучені до ось цієї біготні в теологічних питаннях. They love to debate Вони дуже люблять and argue every issue. обговорювати, спілкуватися і сперечатися про будь-які аспекти. And as a result, they become absolutely useless in their Christian life. І в результаті цього вони стають зовсім без якогось певного змісту в своєму християнському житті. These people don't go feed the poor. Ці люди не йдуть служити бідним. They don't get involved in ministry of the church anywhere. Ці люди ніде не залучаються до служіння в церкві. They don't minister to the sick. Вони не служать хворим. They don't go evangelizing in the center. Вони не виходять в центр міста на євангелізацію. Instead, they're always arguing with other Christians about theological Замість того, questions. вони завжди знаходяться у суперечках з іншими християнами на базі якихось теологічних питань. Ron and I haven't been on Facebook for how long? Now, a year and a half? Yeah, a year and a half. Ми з Рондою вже 1,5 року не маємо сторіночки на Фейсбук. Bria would love to get off Facebook, but she can't because she's a singer and she needs her Facebook page. Брія би теж з радістю відмовилася від такої можливості, але вона співачка, і тому їй потрібна сторінка у Фейсбук. Krista has a lot of friends from the school she went to in Cyprus that are all over the world, so she stays on Facebook. Кріста залишається теж на Фейсбуку, бо в неї є багато друзів по всьому світу, з якими вона знайома і спілкується. So Ron and I still hear sometimes about things going on Facebook. Отже, ми з Рондою так чи інакше все одно залишаємося в курсі тих речей, які час від часу відбуваються на Фейсбуку. Well, sometime in the last couple of months, someone that we used to know, who used to come to our church, really started just trashing us. You know what this means? Talking bad about us on Facebook. Отже, і нещодавно, за останні декілька місяців, людина, яку ми раніше знали, яка відвідувала нашу церкву, вона почала просто руйнувати нашу репутацію в Фейсбуку, говорити всякі погані речі про нас. Other people who know us started defending us. Інші люди, які нас знали, вони почали захищати нас. Started this nasty back and forth, evidently. І це все перетворилося в таку якусь таку гнусну перепалку, коли так туди-сюди кидалися ці всі речі. Kind of broke our hearts, actually. І нам дуже від того стало сумно. I mean, it's like, okay, let's go into the center and really start trashing one another. You І know, ми сказали, ну реально, давайте вийдемо в центр міста і почнемо там виливати бруд один на or even одного. better, let's go on television and do it. Або краще на телебачення вийти і почати це And все. I asked one of my daughters, I don't remember who, well, what did I ever do to offend this young man? І я одну зі своїх доньок, не пам'ятаю кого, запитав, що я взагалі зробив такого, щоб так заділо цього молодого I think it чоловіка. was Krista who said, oh, someone asked him that, and he actually answered it, so I can tell you. І Кріста, напевно, це була, вона сказала, що хтось його у розмові в цих дебатах запитав це питання, типу, ну якщо вони тобі зробили, і він відповів, отож я можу сказати. He said, you wouldn't allow him to put some books by a certain author into our church library. І він відповів, що, мов, пастор не дозволив мені поставити книги якогось певного автора, щоб вони знаходилися в церковній бібліотеці. That's how I offended this man. Ось таким шляхом я так сильно образив цього хлопця. But this man is just like what Paul is talking about in verse 19. Але цей хлопець, цей молодий чоловік, він точно такий самий, в якому говорить Павло тут у 2 розділі 18 вірш. He's the kind of guy who'd like to argue about things. Він той, хто любить сперечатися про якісь доктрини. Always reading books, Постійно читає всякі книги, but never serving. але він ніколи But не є чітким в своїх переконаннях. But verse 19, Paul goes on and says, not holding fast to the head, from whom the whole body, nourished and knit together through its joints and ligaments, grows with a growth that is from God.
І далі в 19-му вірші говорить Павло, що вони не приймаються голови, від якої все тіло з суглобами і зв'язане, з'єднане і зміцнене. Росте з ростом Божим. And that's the problem with these people. І ось у чому проблема цих людей. I'm not saying they're not believers or Christians. Я не кажу, що ці люди не віруючі чи не What християни. Paul is saying is they have become ineffective. Павло тут говорить, що вони як християни стали неефективними. They're no longer growing spiritually, they're just growing in knowledge. Вони не продовжують духовно зростати, вони продовжують зростати тільки в плані свого They're just розуму. taking in information. Вони просто знаходяться у стані приймання інформації нової. And if you allow yourself to get pulled into that pattern, Якщо ви дозволите, щоб вас затягнули ось цей шаблон, you too will become useless to God and to His church. ви також станете неефективними для Бога і для Його церкви. We cannot afford to forget that our primary purpose Ми не можемо дозволити собі забути, що наша первинна is ціль to serve Christ by serving others. – це служити Христу, служачи іншим. You cannot serve Christ unless you're serving others. Ви не можете служити Христу, аж поки ви не служите іншим. And everything you take in, the information, the study, everything, should empower you to serve others better. І вся інформація, всі знання, які ви приймаєте в себе, повинна вам допомагати і споряджати вас, щоб служити Or іншим. to draw closer to Jesus. Або, щоб вона вас ближче приводила до Христа. Don't get distracted by what's not important. Отже, і другий пункт знову, не дозволяйте, щоб вас відволікали тими речами, які не важливі. I used to love having theological debates. Мені колись дуже подобалися оці теологічні дебати. And Rhonda always asked me, Mark, what's the point? Nobody ever changes their mind. І Ронда мене колись запитала: Марк, а в чому зміст? Ніхто ж все одно не змінює думку, всі лишаються при своєму. I remember when we were down in the school 52? Yeah, 52 in the center. Я пам'ятаю, коли ми були ще у 52-й школі в центрі. It was a regular occurrence after church that one or two of these young men would come to me and say, Mark, what do you think about this? На регулярній основі після зібрання в церкві до мене приходили один чи двоє хлопців і казали: "О, Марк, а що ти думаєш на рахунок цього And so питання?" I tell them what I thought І я the їм Bible розказував, said. що я думаю, що Біблія говорить про це And they would питання. then just argue with me. І вони починали просто сперечатися зі мною. So I finally took Rhonda's advice. Отже, я в кінці кінців прийняв пораду від Ронди. And they would ask me, Mark, Pastor, what do you think about this? І вони знову підходять і кажуть: "О, пастор Марк, а що ви думаєте на рахунок ось цього?" And I would say, well, it really doesn't matter, does it? Because you already know what you think about this. І я їм казав прямо: "Знаєш, яка різниця, що я думаю? Ти ж вже знаєш, що ти хочеш сказати і що ти віриш." And they'd say, well, no, I'm asking you. I'd І say, вони казали: "Ну ні, ну я ж запитую and питання." I would say, and if I tell you, you're just going to argue with me. So why don't we save some time? You tell me what you think, and then I can go to lunch with my family. І я тоді цій людині казав: "Ну, якщо я тобі скажу зараз, що я вірю, ти почнеш сперечатися зі мною, кажучи мені, що ти віриш. Тому давай збережемо цей час, я піду відпочивати і обідати своєю сім'єю, а ти просто скажи мені, у що ти віриш, я собі піду." Now, I don't want to discourage you. If you really have a question, and you really don't know what you think about a doctrine, and you want to know, ask Pasha. Якщо я б не хотів би, щоб ви розчаровувалися. Якщо у вас є дійсно якесь запитання на рахунок якоїсь доктрини, і ви дійсно хочете знати відповідь, запитайте у Паші. No, you can ask. Ні, звичайно, ви можете запитати у пастора. But if you just want to argue, then realize Paul's talking about you here in verse 18 and 19. Але якщо ви йдете на це із бажанням сперечатися, то читаючи 19-й вірш, знаєте, що Павло говорить про вас. What Paul is saying is don't allow anything to distract you from your main purpose, and that is fellowship with Christ and serving others. І знову ж таки, то, що Павло хоче нас тут навчити, воно звучить так: не дозволь нічому відволікти тебе від основної цілі, яка є спілкування з Христом і служіння іншим. Because if we allow these people just to distract us into theological, doctrinal debate, Тому що якщо ми дозволимо цим людям відволікати нас від цих речей якимись дебатами, якимись суперечками про теологічні then what питання, happens is we start looking in God's Word not to fellowship with God, not to draw closer to Him,
Тоді в такому разі ми будемо дивитися у Боже Слово не для того, щоб мати з ним спілкування і бути ближчими до But нього. we just start looking for things that we can use to prove ourselves right to other Ми people. будемо дивитися у Боже Слово для того, щоб знайти там якісь речі, якими ми можемо захиститися і виправдатися перед іншими людьми у тому, що ми віримо. If you don't hear anything else today, hear this. Якщо ви забудете все, що я сьогодні сказав, почуйте, запам'ятайте одне. To do the work God has called us to do, Для того, щоб зробити роботу, яку Бог покликав нас робити, we must stay connected to Christ. нам потрібно залишатися з'єднаними з Христом. He is the head. Він є голова. And through Him, He puts all of us together, it says in the scripture, to do the work of God І в together. Писанні сказано, що саме ним, саме через нього Бог нас всіх з вами тут поставив для того, щоб робити роботу, яку Він хоче зробити. Christ must remain the focus of our life. Христос повинен залишатися основним фокусом нашого життя. Otherwise, we'll get distracted. По-іншому ми будемо відволікатися. Number 3, Отже, і третій пункт. don't get on a detour. Не від'їжджайте, не відходьте від справ. Paul's telling us, don't get detoured. Павло говорить нам, не відходьте від справ. Now, in context here, what's he talking about? Давайте в контексті подивимося того, що він говорить. There are some people who think the Christian faith can be boiled down to a list. Він говорить, є певні люди, які думають, що християнська віра, вона може бути узагальнена до якогось списку. A list of do's and don'ts. До списку, що робити, і списку, чого не робити. And nothing could be further from the truth. І ніщо не може бути настільки далеко від істини, як це. In fact, Paul says here, Фактично, тут Павло говорить, people who live by those lists are worldly. що люди, які живуть згідно з таким списком, це є світські люди. Look at verse 20 again. Давайте подивимося And на we're going to read 20-й through verse вірш. 23. І будемо читати з 20 до 23. He says, if with Christ you died to the elemental spirits of the world, then why, as if you were still alive in the world, do you submit to their regulations? 20-й вірш він каже: «Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ж ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови?» And here's the list. І ось цей список. Do not handle. Не торкайся, Do not taste. не їж, Do not touch. не рухай. Referring to all or the things that all perish as they're used. Бо то все знищиться, як уживати його. And then he continues, these are according to human precepts and teachings. Продовжуючи, він каже, за приказами та людською наукою. So remember what he said, verse 20. If you died with, or if you with Christ died to all these things, then why are you living according to them? Отже, запам'ятайте, як він в 20-му вірші каже, якщо ви у Христі померли для цього всього, то на що ви продовжуєте жити для цього всього? Which come out of human teachings. І це все виходить із людського Now передання. that's interesting. Оце цікаво. Let's think about that. Давайте подумаємо на хвильку. Because don't the Ten Commandments talk about things that we're not to touch or handle or... Тому що, в принципі, чи не говорять нам 10 заповідей про такі речі, які нам не треба торкатися, робити чи And їсти? the other 603 laws? Чи, можливо, інші 603 заповіді? Don't they talk about these things? Sure they do. Чи говорять вони про ці речі, які описані? Звичайно ж, говорять. But that's not the teaching now with Christ in the world is not according to his teaching. But let me I don't want to confuse this. Я не хочу зараз заплутати, давайте зробимо простіше це все скажемо. These aren't bad things. Це не є щось погане. Pork isn't good for us. Свинина, вона дійсно не корисна. But it's not going to make us more spiritual not to eat it. Але нас не зробить більш духовними сам факт, що ми не їмо свинини. It's not going to draw us closer to Christ to say no to the pork chop. Це не зробить нас ближчими до Христа, якщо ми скажемо ні свинині. Paul warns Christians, don't get detoured into overemphasizing the list. Павло говорить до християн, не
ідіть, не зміщуйте цей фокус, не відходьте від основних речей для того, щоб переоцінювати те, що не настільки важливо. Because it's not the emphasis of the Christian life. Тому що не в цьому полягає основний пункт християнського життя. The emphasis of the Christian life is fellowship with Christ. Те, що є основним у християнському житті, це є стосунки з Ісусом Христом. Our temptation, though, and it's a real temptation, is to want a list. Наша спокуса в житті, яка є дуже реальною загрозою, це ми бажаємо мати якийсь список. But when we do that, we lose sight of Christ and the real purpose. Але коли ми робимо цей список, коли ми живемо так, ми втрачаємо реальне бачення речей від Христа. Christianity is not about a list of rules, it's about a relationship. Християнство це не є список правил, це є стосунки. Amen. You know, there's a story that I read about a couple who was having some marriage problems. Знаєте, є історія про одну пару, яка мала певні проблеми у їхньому шлюбному житті. So the husband, excuse me, they were getting some counseling, and the counselor made a suggestion to them. Отже, вони проходили якесь пастирування, і їхній душеопікун, він їм зробив пораду. He said to the man, let's say his name was Jim. Він сказав до чоловіка, якого звали, допустимо, Джим. I want you to make a list for your wife Mary. Він сказав, я хочу, Джим, щоб ти склав список для своєї жінки Марії. Of all the things she should do every day for you to consider her a good wife. І у цьому списку повинні бути всі речі, які вона повинна зробити для тебе, щоб ти вважав її хорошою дружиною. Mary, I want you to make a list for Jim, what he should do every day for you, that he would be a good husband. Також він сказав до Мері, Мері, я хочу, щоб ти написала список речей, які Джим повинен робити, щоб ти його думала, що він хороший чоловік. First thing on Jim's list for Mary was compliment Jim. Compliment Jim, like... Yeah. Okay. Like Jim wrote on her list, the first thing she can do is compliment him. І перше, що написав Джим у своєму списку, це хвали мене. So first thing she got out of bed in the morning, she'd say, you know, you're a great man, Jim. І перше, що вона зробила, коли прокинулася зранку, вставши з ліжка, сказала, о, ти такий класний мужик, Джим. І поставила галочку. Check that off. So every time she did something on his list for being a good wife, she checked it off. Отже, кожен раз, коли вона щось робила із його списку хорошої дружини, вона ставила галочку зроблено. And he did the same thing. І він робив так само. The problem was that whenever she finished her list for the day, she thought she was free from Jim. Але проблема була в тому, що коли вона закінчувала список справ на день, вона вважала себе в принципі вільною. So Friday comes around, her friends from work have invited her to go out to the pub with them. Отже, і прийшла п'ятниця, її друзі з роботи запросили її піти у бар. And she made sure by 5 o'clock she had done everything on her list. Вона пересвідчилася, що до 5 години вечора всі галочки стоять. Вона все зробила для того, щоб бути She хорошою called Jim and дружиною. said, I'm going out with friends tonight. Подзвонила Джиму, сказала, я йду з друзями гуляти He ввечері. said, oh, I was looking forward to spending a nice evening home together with А you. він сказав, Мері, я дуже хотів провести з тобою сьогодні прекрасний вечір сімейний вдома. She said, sorry, that's not on the list. Вона сказала, вибач, цього немає у списку. So they were really good at keeping the list, but very bad at keeping the relationship, and they ended up divorced. Отже, і мораль в тому, що вони гарно справлялися із виконанням обов'язків із списку, але вони погано справлялися із стосунками, і вони закінчили розводом. Now, is it good and useful to compliment your husband or your wife every day? Отже, питання, чи це добре хвалити свого чоловіка чи жінку кожен день? Absolutely. Звичайно ж добре. Is it good to do these things every day for your spouse? Чи добре робити всі ці приємні речі зі списку для свого чоловіка чи дружини кожен день? Absolutely. Звичайно ж добре. But if you reduce marriage to just a list of do's and don'ts, Але коли ви зменшуєте і стискаєте шлюб до просто якогось списку, що робити і чого не робити, then the relationship is going to fail. тоді ваші стосунки просто зруйновані будуть. And the same is true in our Christian life. І та сама правда, вона є в нашому християнському житті. Christ did not
died on the cross so that we could keep a list of do's and don'ts. Христос не помер на хресті для того, щоб ми могли стримувати свої обіцянки, робити і не робити. He died on the cross because we can't keep that list. Він помер на хресті по причині того, що ми не можемо цього зробити. God gave the list through Moses. Бог дав список команд через Мойсея. The list is in here. І список він тут присутній. But James says if you fail in one point, you're guilty of it all. Але Яків сказав потім, якщо ти в чомусь одному не справишся, ти у всьому винен. So Christ died to pay the price for our sin. Отже, Христос помер, щоб заплатити ціну And нашу. not so that we could start to live by the list again. І не для того, щоб ми знову намагалися жити But згідно so that цього we списку. could have a relationship one-on-one with God, the creator of the universe. Але для того, щоб ми мали особисті, віч-навіч стосунки із Богом, Творцем Всесвіту. Is it good to keep the list and try to live by it? Чи добре є намагатися стримувати ці правила і жити згідно них? Yes. Звичайно, It's добре. useful for us. Це корисно для нас. But it does not make us more holy. Але це не робить нас більш святими. It does not make us more righteous. Це не робить нас більш праведними. It shows that Christ has already changed our heart. Це натомість показує, що Христос змінив щось у нашому серці. Our Christian life is based in our relationship with Jesus Christ. Наше християнське життя, воно засноване на наших стосунках з Ісусом So Христом. Paul says, don't allow yourself to get detoured or sidetracked. Отже, і Павло говорить, що не дозволяй собі вдаватися до тих речей, Into living by a list of rules. наприклад, жити згідно списка правил. And Paul summarizes this passage of scripture in verse 17. І у 17-му вірші Павло ставить підсумок цьому уривку із Писання, Which we already talked about. і ми вже це обговорювали. He says the substance, Він говорить, що the reality реальність, основна суть, It's found in ґрунтя Christ. – це Христос. Amen. The reality of our faith is Christ. Реальність нашої віри – це Христос. And this is how we protect ourselves spiritually. І саме у цей спосіб ми себе захищаємо духовно. We had Gareth from England was here this week. Цього тижня Герат із Англії був тут у Львові. Він сказав великий привіт, вітання до вас. He also had two German friends with him. Також з ним було двоє його друзів з Німеччини. And one of these young German friends was a young man just out of, actually he's not even out of university yet. І один з цих німців, він був молодим, він навіть ще не випустився з університету. And I took him to the airport early yesterday morning. We had to be there at 5 o'clock. І ми їх завозили в аеропорт дуже рано вчора, в 5 годині ранку. We parked at the airport, Ми припаркувалися біля аеропорту, got out of the van, вийшли із автобуса, and I pushed the button on my pult, and the van cheeped. і я натиснув кнопочку і закрився мій Мікроавтобус мікроавтобус. пік. Він сказав, о, це дуже особливий звук в Україні і в Росії. And I said, why? He said, oh, in Germany nobody uses these things. You don't have to. І він сказав, що ось цей звук, коли ви закриваєте машину, це є особливою відмінністю України і Росії. Я запитав його, чому? Він каже, ну бо в Німеччині тобі не потрібно це. He says, alarm systems and dash cameras, you don't need them in Germany. Він сказав, в Німеччині, в принципі, всюди є охорона, всюди є відеонагляд, тобі не треба закривати машину. It made me think, we do all these things in our lives to protect the things we own. Я не так сказав всього. In Germany, like cars don't have video cameras on them, and they don't have alarm systems. Oh, thank on you. their cars. В Німеччині вони не Так, в мають Німеччині машини не сигналізації. мають сигналізації встановленої І і відеонагляду. відеонагляду. He said, you don't need them. І він каже, вам просто вони не потрібні. And it made me think, we do all these things to protect the things we own. І це мене змусило думати, ми ось це все робимо для того, щоб захистити свою власність. A lot of people go take training in martial arts or boxing to learn how to protect themselves. І багато людей, вони будуть іти і навчатися на курсах якоїсь самооборони, бойових мистецтв для того, щоб при потребі захистити себе. But Paul says to believers, Але Павло говорить до віруючих.
Do these things to protect yourself spiritually. Робіть ось ці речі для того, щоб духовно себе захистити. Don't get on a detour. Не відволікайтесь на щось менш Don't get важливе. distracted. Не відволікайтеся такими речами якимись And don't get неважливими. surprised because you weren't ready. І не дайте себе застати зненацька, якщо ви не готові. And you know, if I had to boil it down to the one thing, І знаєте, якби мені прийшлося все стиснути до однієї речі, the reality of everything we do is in Christ. я би сказав, що реальність всього, що ми робимо, вона у Христі. When we're walking close to Him, we have the fullness of His Spirit. Коли ми ходимо близько з Ним, ми маємо повноту Його Духу. When we are walking full of His Spirit, Коли ми ходимо повні Його Духу, we naturally keep the list. тоді ми Don't природним even have to think about шляхом дотримуємося правил, навіть не думаючи про них. Because the things He says don't do, they don't even tempt us. Тому що When we're те, full що of Він His сказав Spirit. не роби, вони навіть не спокушають When нас, we're щоб walking зробити, close to коли ти близько ходиш з Ним і наповнений Його Духом. This is how you protect yourself. Ось такий Spiritually. спосіб ти можеш сам себе захистити духовно. You get connected to Christ Ти з'єднуєшся з Христом and allow Him to be the focus of your і existence. дозволяєш Йому бути основним фокусом твого єства. And living our lives as a Christian means we're drawing closer to Him every day. І жити своє життя як християнин означає постійно щодня наближатись до Нього. There are going to be seasons in our life when that's not true. Будуть сезони в нашому житті, коли це не буде правдою. But hopefully our Christian life is always getting closer to Him and not getting away from Him. Але я надіюся, що наше християнське життя буде завжди ближче і ближче до Нього, а не далі і далі. So Paul says to us today in Colossians, don't let anything stand in your way with your relationship to Christ. Отже, Павло сьогодні нам говорить через послання до Колосян: не дозволь нічому стати на твоєму шляху до стосунку